24 листопада приблизно в 13:00 у Дзержинському районі міста Кривого Рогу по вулиці Орджонікідзе рухався автомобіль ZX Auto, водій якого не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення з автомобілем Mercedes 311, в якому знаходилось близько 10 пасажирів, та з автомобілем Рута, в якому знаходилось близько 3 пасажирів. По інерції автомобіль Рута здійснив зіткнення з автомобілем Mercedes 312. В результаті ДТП була травмована пасажир мікроавтобуса Рута, яка була доставлена до лікарні для надання медичної допомоги, лікування амбулаторно.